2019 рік приніс українським спортсменам чимало перемог. Одна з найяскравіших – це золото Чемпіонату Європи з футболу. Українська національна дефлімпійська збірна обіграла футболістів Німеччини з рахунком 2-0. І сьогодні у нас в гостях гравці національної дефлімпійської збірної, капітан команди, воротар Дмитро Українець та захисник Максим Воробей. Дмитро, як безпосередній учасник, як капітан команди, розкажіть, будь ласка, наскільки вимогливим був тренер і які моменти, прийоми доводилось відпрацьовувати більше всього? Дійсно, у нас в команді тренер дуже строгий, дуже вимогливий і заставляє нас виконувати ту кількість справ, яка нам необхідна, навіть більше. Перш за все, дуже він вимогливий до дисципліни нашої, щоб усі спортсмени виконували всі його задачі. По-друге, це те, що для нас його слово має бути законом однозначно. Можливо, є якісь вправи, які включені безпосередньо ваш порядок денний, але які вже настільки прикипіли і вже весь час тільки це робити, може, навіть десь надоїло. Але вони, безперечно, мусять бути завжди виконані кожного дня. Так, дійсно, є такі вправи. Але хочу сказати, що є різні вправи. Це фізична підготовка, спеціальна підготовка. Але більш увага на те, що одна особливість у нас – те, що ми погано чуємо. І нам важливо – це взаємозв'язок, взаєморозуміння між командою на полі. Те, щоб ми змогли зрозуміти, почути одне одного на полі без слів. І ви маєте зрозуміти, що футболістів чуючих всі можуть спілкуватися, навіть підказувати, підказки робити. У нас такого немає. Ми напрацьовуємо і робимо як? Щоб ми могли візуально мати контакт і напрацьовуємо цей контакт і відчуття, читати по жестикуляції інших команд. Інші схеми одразу використовувати, щоб ми розуміли одне одного. Це є одним з найважливіших напрямків для нас. Між собою все одно, напевно, ви маєте якісь позначки, якщо не встигаєте жестами передати, якісь умовні такі знаки даєте один одному під час гри, є такі? Я знаю, що у кожній футбольній команді є свої жестові знаки, щоб зрозуміти один одного з півслова. Тому будь-який жест, будь-яка дія гравця, свого гравця, своєї команди, ми вже наперед розуміємо, що він буде робити під час гри. Так як я говорю, ми на тренуваннях це виробляємо, постійно застосовуємо. І щоб під час гри ми могли вже зрозуміти наперед, що буде робити кожен гравець. Приклад? Ну, наприклад, м'яч. Я розумію, що я в одній зоні не можу передати пас, тому що там багато гравців протилежної команди. Але я розумію, що там буде один гравець на лівому фланзі з іншої сторони, і він, я роблю, не дивлюсь навіть у ліву сторону, я одразу подаю туди м'яч, куди біжить наш гравець у лівий фланг. І я, як воротар, я розумію, коли я ловлю м'яч, я знаю, що буде робити наш захисник, і я знаю, що буде робити наш нападаючий. У мене є, коли я отримую м'яч, у мене є декілька варіантів, щоб м'яч попав до гравця. І коли я віддаю гравцю м'яч, і я подаю йому умовний знак обличчям для того, щоб він зрозумів, що м'яч не йому піде, а він робить назустріч до мене підбіг. Дмитро, як взагалі проходив чемпіонат?
І які саме ігри були доленосними під час цього чемпіонату? Будемо так казати, що чемпіонат Європи проводився на доброму рівні. Були свої деякі нюанси у полі, проблеми були на полі. Бувало таке, що нам навіть заважали грати. Але взагалом чемпіонат Європи був проведений на доброму рівні. Завжди я вважаю, що перша гра саме найважча. І з ким це була гра? Ким була? З Англією. Це перше. Ми прогавили перший м'яч. Але потім ми зібралися і досягли успіху. І виграли у команди Англії 3-1. Сама важлива для нас гра була з командою Росії. В одній четвертій одна помилка і все. Ми вже за бортом і можемо не взяти медалі взагалі чемпіонату Європи. Але саме те, що Росія дуже претензіозна до нашої зустрічі зустрілася, ну, вийшла на гру. Ми їх психологічно перебороли і відчули силу нашої команди, виграли 2-1. З російською командою завжди у нас є якісь незрозумілі відносини на полі. Є в них якісь темні сторони гри. І ми починаємо сердитися на них, тому що вони намагаються зламати нашого гравця. Але ми витримуємо та йдемо до кінця. Я вважаю, що ми все одно вище на декілька голів за російську команду. А Максим, які ігри вважаєте найважчими? Була гра найперша з Англією. Для мене було дуже важко. Я боровся, намагався боротися, і можу сказати, що дійсно дуже сильна команда була. Ми коли вийшли на поле проти англічан, одразу вони були заблоковані. І вони, якщо намагалися забити гол, вони все одно збиралися, і ми намагалися відкрити їх оборонну зону. Але це важко вдавалося, але це виявилось помилковим для нас. Те, що привело до голу в наші ворота. Ми неправильно зрозуміли їх тактику гри, в нас не було захисту. І після цього ми пропустили гол. Але ми прокинулися, ми зрозуміли, що результат вже 0-1, не в нашу користь, що робити. Ми не опустили руки, ми повірили у себе, що ми зможемо дійти до кінця і зможемо перемогти цю команду з переможним результатом. І ми шукали їхні слабкі сторони. Чи були цього разу новачки в команді? Якщо були, то як вони зіграли цей чемпіонат? І взагалі зігралися з командою? Це новий гравець нашої команди. Дійсно, дуже допоміг нам. Я як вже гравець, який грає в команді 19 років в збірній, я побачив дуже багато молодих гравців нових, але я дуже радію, що з кожним роком є нові і нові спортсмени, молодіші, які дуже добре грають. І дуже добре входять до нашої команди. А у Максима є якісь секретики такі? Або свої ритуали? Якщо ми граємо на штучному полі, там є чорний ґрунт, який я завжди беру та ховаю в себе у шкарпетку. Яке значення взагалі саме ця перемога має для нашої команди? І які плани на майбутнє у збірної до наступних офіційних змагань? Перемога завжди є гордістю. Гордістю для дефлімпійського спорту.
Для футболу це королева спорту, король спорту. Тому я вважаю, що для мене особисто і для нашої команди це теж велика перспектива і плюс розвиток, особистий розвиток кожного гравця. Футбол – один із найпопулярніших видів спорту. Як ви вважаєте, чому? Футбол – це життя. Це емоції. Це… Все. Це адреналін. Угу. Кров кипить повністю. Хочеться отримати максимум, щоб майже отримати повністю максимум. Я йду у футбол, щоб отримати цей максимум. Дуже дякую вам. І нагадую, що сьогодні в нашій студії були гравці національної дефлімпійської збірної з футболу, капітан команди, воротар Дмитро Українець та захисник Максим Воробей.